Розпал літа 1410 року. Території держави Тевтонського ордена. Вирішальна баталія між хрестоносцями з одного боку і польсько-литовським військом з іншого. У історію вона увійшла як Грюнвальдська битва. Битва, яка завдала смертельного удару по ордену і зупинила його поширення на схід. У другій половині 14 століття Тевтонський орден заволодів польськими землями. На противагу агресивній політиці тевтонців поляки і литовці уклали між собою унію. Тож, коли хрестоносці пішли на Литву, польський король литовського походження Ягайло з'єднався з військами великого князя литовського Вітовта. Магістр хрестоносців був упевнений, що Ягайло і Вітовт, які довго ворогували між собою, не зуміють домовитися. До того ж, з півдня їм загрожували татари. Однак правителі не тільки об'єдналися, а й уклали союз з татарським ханом. До них приєдналися слов'янські загони, хоругви і чехи на чолі з Яном Жишкою. Загалом майже 39-тисячне військо. Сили ордена налічували майже 27 тисяч і складалися переважно з німецьких лицарів і ополченців. Битва відбувалася між селами Грюнвальд і Таненберг. Поляки ще не закінчили групуватися, коли орденська артилерія відкрила вогонь. Але через дощ, який йшов весь ранок, порох був вологим, і бомбардування майже не дало результату. Вітовт атакував на своєму фланзі і відправив вперед легку татарську кінноту. Через годину бою тевтонський магістр наказав своїм лицарям йти в контрнаступ. Щоб уникнути розгромної атаки тяжко озброєних німецьких лицарів, татари і литовські вершники почали здавати назад і зуміли відірватися від противника. Дослідники оцінюють цей хід неоднозначно. Одні розглядають відступ як втечу, інші говорять про тактичний маневр Вітовта. У той час, як литовські війська відступали, зав'язалася запекла битва між польськими і тевтонськими силами. Згодом на поле бою стали повертатись і вступати в бій все нові загони литовців. І нарешті опір тевтонців вдалося зламати. Вони стали відступати, аж тут частина орденського війська, загони з підвладних тевтонцям польських міст, несподівано обернулася проти своїх, не давши відступаючим хрестоносцям перебудуватися. Довгий час німецькі історики стверджували, що якби не ця зрада, поляки і литовці програли б битву. Але, як відомо, історія не має умовного способу. Відступ тевтонців перетворився на втечу. 8 тисяч загинуло. Це був початок розгрому Тевтонського ордену. Грюнвальдська битва була однією з найбільших в історії середньовічної Європи і мала важливе політичне значення. За умовами Торунського мирного договору, Тевтонський орден втратив частину земель і змушений був виплатити контрибуцію. З цієї битви почався занепад лицарства як інституту, а разом з ним і ідеї хрестових походів. Незабаром під час 13-річної війни орден був остаточно розгромлений польською державою вже без участі Великого князівства Литовського. Хрестоносці віддали значну частину своїх володінь і визнали васальну залежність від Польщі. Внутрішній розкол ордену стався у 1525 році, коли великий магістр Альбрехт Гогенцолер перейшов протестантизм і оголосив про створення герцогства Прусія – першої протестантської держави Європи. Орден був розпущений через майже 300 років під час наполеонських воєн. Володіння і території, які залишалися під владою ордена, відійшли васалам і союзникам Наполеона. Але це буде вже зовсім інша історія.